Але про Диньковича. Динькович, до речі, оточив себе Людмилою Козак, яка при Кучмі блокувала всі починання вчителів. Єдиний залізничний район по 57 статті не отримав жодної копійки. Єдиний. Цитую Людмилу Козак дослівно. Коли приходили з Вільної проспілки вчителів, я їх навіть на поріг не пускала. От вислушанка Кучми. Кучмоївця. Кучма, до речі, її заслужений вчитель України. Так, ти ж. О, а ви куми кажете. Ось козачка, будучи потім головою комісії з освіти, тендери віддавали негідникам, де наривали крупні гроші. Отакі, зрештою, на жаль, сьогодні довкола Дінькові.